Є що допрацювати, але, в принципі, картина оця вже. Ось такий котик у нас простенький, готовий. Краще дивитися так на фоні однотонному, наприклад, на стіні. Менше години знадобилося автору Віктору Волощенку, аби зробити таку картину. Над складною ювелірною роботою він працює від 10 до 18 годин. Головне – точно і правильно накреслити ескіз, каже він. Головне – це беремо лист паперу, маркер, ну спочатку олівець, потім маркер і пропрацюємо ескіз. Від цього залежить взагалі весь подальший успіх, тому що ескіз ти не тільки малюєш, тут ще варто продумати кожен штрих для того, щоб деталі були всі одним цілим. Творча натура Віктора проявляється в журналістиці, музиці та мистецтві. Удосконалювати своє захоплення почав рік тому. Пригадує, перша робота була не зовсім вдалою. Сів зробив інший ескіз, теж складний, але все-таки трошки простіший, ніж портретна робота. І це мені вдалося. Потім друга, третя платівка, потім уже все-таки почав робити і портретні роботи. Спочатку інших майстрів брав ідеї, потім уже і свої став намагатися робити. А потім політ фантазії. Якщо це не картина, а годинник, тут підхід інший. Годинниковий механізм – це вже зовсім недовго, тому що вони вже готові комплекти зараз продаються. Його прикрутив і вставив стрілочки, і все, повісив на стіну. Процес виготовлення картин та годинників з вінілових платівок – це своєрідний виклик для автора, розповідає він. Є люди, яким не все одно, які готові, в принципі, оцінити роботу майстра і собі замовити. У них, як правило, фантазія теж дуже класна. І кожен раз це, коли хтось говорить, зроби мені те, зроби мені те, це теж як виклик. Це дуже класно, тому що ти намагаєшся зрозуміти людину, намалювати те, що у неї в уяві, це вже самого себе надихає. У планах майстра мати власну невелику колекцію робіт з вінілових платівок. Нині вдома лише три. Думає Віктор і над пропозицією персональної виставки робіт. Лідія Риченко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.